вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні субота, 11 лютого. І спочатку коротко основні теми випуску. Служба за контрактом. Миколаївців закликають йти до війська. Гучна кривоозерська справа. Родина вбитого вимагає суд арештувати 4 підозрюваних. Весна серед зими. Щорічна виставка «Узумбарський фіалок» відкрилася у Миколаєві. Обласний палац культури вкотре зібрав у своєму залі учасників бойових дій. Традиційна зустріч приурочена виведенню військ з Афганістану. Дехто з учасників побував в ВТО, відстоюючи цілісність нашої держави. Понад 9 років тривала війна в Афганістані. Кожного року в лютому відбувається низка заходів, присвячена даті виходу військ з республіки. На вечір зустрічі бойових друзів приходять ті, хто воював, їхні родини і родини тих, хто так і не повернувся з виконання завдань. Первое, что мы вот отмечали, когда выводили войска, получилось так, что я в то время уже служил в Германии, мы отмечали то, что эта война закончилась, что перестали гибнуть наши парни, отдавать свои жизни, наша родина перестала терять своих сыновей. Мы вспоминаем о том, что было, вспоминаем наших друзей и о том, что мы живы и должны жить во благо нашей родины Украины. В час, коли в державі йде війна, ми не повинні забувати про тих людей, які, виконуючи свій борг, віддали життя в іншій країні. Адже це також наша історія. Історія по-разному оцінює правоту тої или іної сторони в війні і в конфлікті. І тим не менше, є речі, які залишаються незмінними, несмотря на будь-яку оцінку історії. Незмінним залишається уваження до солдату, який дав присягу своїй родині, и до конца, несмотря на все тяжести, остался верным этой присяге. Для нас, для молодого поколения, важливо то, что каждый человек, каждый гражданин на тот час другой державы выполнял свою військову присягу, выполнял свой військовий обов'язок. З нагоди 28-ї річниці з дня виведення військ з Афганістану почесними грамотами було нагороджено учасників бойових дій. Для присутніх було організовано святковий концерт, в якому брали участь і військовослужбовці. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївців закликають йти на контрактну службу, обіцяють соцгарантії та своєчасну зарплату. Районні військові комісаріати оголосили набір. Є потреби у десантниках, артилеристах та морських піхотинцях. На службу запрошують чоловіків віком від 18 до 60 років та жінок від 18 до 50 років. При прийомі на військову службу за контрактом пропонуються наступні гарантії. Високий рівень грошового забезпечення залежно від посади. Рядовий склад – від 7 тисяч гривень, сержантський склад – від 7,5 тисяч гривень, молодший офіцерський склад – від 8 тисяч гривень, старший офіцерський склад – від 10 тисяч гривень. Також забезпечують безкоштовними обідами в робочі дні та медичним і санаторно-курортним лікуванням. Є можливість отримати житло. Самі ж військовослужбовці та члени їхніх сімей матимуть пільги. За громадянами, які працюють на підприємствах, в установах і організаціях, незалежно від форми власності, які зараховані на військову службу за контрактом на особливий період, до проведення демобілізації зберігається робоче місце та середньомісячна заробітна плата, в тому числі і пенсія для пенсіонерів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаїв. І далі про події на сході країни. Бойовики в зоні проведення АТО продовжують обстріли українських позицій. Авдіївку вкрили вогнем снайпери, а по Красногорівці гатили з танків. Загалом за минулу добу зафіксовано 63 обстріли. Втрат серед українських військовослужбовців немає. На Маріупольському напрямку з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали Гнутове, Павлопіль, Широкине, Водяне. Загарбники застосовували реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», танки та міномети різних калібрів, обстрілюючи наші позиції в районі Красногорівки. На Донецькому напрямку зі 120-мм мінометів обстрілювали Авдіївку, Невельське, Опитне, а з гранатометів та стрілецької зброї – Новгородське, також Невельське, Луганське та Зайцеве. По наших позиціях в районі Авдіївки, Луганського та Верхньоторецького вогонь вели снайпери. На Луганському 120-мм мінометів обстрілювали Кримське, а Новозванівку з гранатометів та стрілецької зброї.
Загалом зафіксовано 63 обстріли. Втрат серед наших військових немає. І впродовж військової тематики до Авдіївки, яка й досі потерпає від ворожих обстрілів, прибув міністр закордонних справ Литовської Республіки. Подробиці далі у сюжеті. За останні два тижні Авдіївка зазнала значних ушкоджень та була на межі гуманітарної катастрофи. Дивом вдалося налагодити постачання електрики, води та газу. Для того, щоб побачити ситуацію на власні очі, до міста прибув міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкевічус. Там, де люди живуть мирно, може, не так все розуміють. Це теж реальність, яка не так далеко від нас. Так що ми повинні це сприймати теж близько до себе, до самому серцю. Помогать этим людям? Обязательно это должно? Знаете, у нас в Литве вообще-то это очень как-то сильно чувствуется. И люди сами жертвуют и передают помощь. Литовці бачать місто, де загинуло цивільне населення, а загинув представник служби надзвичайних ситуацій. Це та інформація, яка має лягати на стіл міністр закордонних справ всього світу, але і Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, наших партнерів по НАТО, для того, щоб приймалися рішення відносно того, як разом протидіяти Російській Федерації. Міністру закордонних справ Литовської Республіки вдалося не лише побачити руйнування, яких зазнало місто, але й поспілкуватись з місцевими жителями. 4-го ми уїхали звідси, і 6 февраля сильний обстріл, і зі сторони Ясиновати влетіло пряме попадання к нам в кімнату. Якщо б ми там були, нас би вже тут не було. Освободителі я привітаю. Вони захищають нас. Я не согласен з тими людьми, які на той стороні. Не знаю, у кожного своє мнення. В ході візиту делегація відвідала також склад, де зберігають будівельні матеріали, що надіслані гуманітарною допомогою з усієї України. Та побували в місцевій школі, заняття в якій поновили днями. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. У миколаївських аудиторів новий начальник. Призначили його згідно з новим законодавством на конкурсній основі. Хто очолив ревізорів, знають наші кореспонденти. Денис Яковлєв керуватиме Миколаївським управлінням Держаудитслужби, що тривалий час працювало без начальника. Конкурс виграв. Комісія оцінила його професіоналізм і досвід роботи в аудиторській службі. Рекомендації на його адресу лише позитивні. Ця людина в порядку просування сьогодні заслужила право бути керівником. Це приклад того, що кожен з вас має прагнення, маючи бажання, може отримати посаду і дійсно це надається шанс для того, щоб щось змінити. Урочисто вручено посвідчення. Тепер можна і попрацювати. Побажань і настанов звучало достатньо, особливо від керівництва області. Миколаївщина сьогодні лідирує по багатьох показниках, однак не потрібно забувати про боротьбу з корупцією. Всі показники кажуть про те, що сьогодні ви вдвічі перевищили навіть Полтавську область, і сьогодні ми теж є переможцем. Це ваше, так? Ну а чому не радієте? Собі кажуть. Хочу подякувати і сказати, що найважливіша ваша служба для влади, тому що ми сьогодні можемо отримувати надходження грошей для розбудови нашої громади саме від вас. А міський голова запросив аудиторів на комунальні підприємства Миколаєва. Звичайно, що з перевіркою. Я запрошую вас до всіх підприємств. Насправді, мені дуже важливо, щоб все, що відбувається сьогодні в місті, з грошима, з бюджетом, з грошима громади. Це дуже що... добре, що ви виправились. Да. З грошима громади. Щоб це було відбувалося на умовах прозорих, зрозумілих і логічних. А після вітань одразу до праці. Після призначення на посаду новий начальник аудиторів Денис Яковлєв разом з головою Держслужби Лідією Гавриловою провів свою першу нараду. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Вбивство у Кривому озері на Миколаївщині почали судити поліцейських. З 4 підозрюваних у причетності до вбивства за ґратами перебуває лише один. Нагадаємо, у серпні вбивство Олександра Цукермана обурило його односельців. Тіло чоловіка, закутого у кайданки із вогнестрільними пораненнями, знайшли біля його власного подвір'я. Через вбивство у селі зчинився бунт. Місцеві ледь не спалили відділення поліції.
Справу розглядає в Радівський суд. Судове засідання лише почалося, як одразу довелося робити перерву на півгодини. Захисники двох обвинувачуваних через негоду не встигли прибути своєчасно. За годину до початку сюди доправили у кайданках Дениса Ляхвацького. Сторона обвинувачення висловила свою позицію з приводу зміни запобіжних заходів. Вона залишається незмінною. І підстав для зміни запобіжних заходів при Чепуді, Богачу та Хоменку на теперішній час відсутні. Інші троє обвинувачених копів також присутні, але вони на підписці про невиїзд, тому самі приїхали. Ляхвацький – єдиний підозрюваний за ґратами. Підтверджує, що тиснув на гачок у бік загиблого Цукермана, але не визнає, що хотів убити його. Я винуват в тому, що я захищав свою життя від того, що надо мною прилетіла лопата. Треба сидіти в машині. Тебе ніхто туди не послав. Я виконав свої служебні обов'язки. Ні більше, ні менше. Твар, будь ти проклятий. На засіданні суду присутня матір загиблого Олександра Цукермана. Плани захисників підозрюваних копів, які хочуть клопотати про зміну запобіжного заходу, обурили родину загиблого. Кажуть, що будуть добиватися арешту усіх підозрюваних. Повинні всі сидіти. Шість чоловік, хто бив, хто вбивав на моїх очах, на очах дитини, 13 років дитині. Тобто ви вимагаєте, щоб всі... Да, щоб усі сиділи. І ото, щоб він не дав 120 тисяч, що сидів вдома, на роботу ходив. Так не буде. Я говорю наперед. А ні, то відце ногами вперед винесуть. Я обіщаю. Прокурор зачитав обвинувальний акт. Потерпілі просили, аби не витрачати час, зачитувати скорочену форму. Проте обвинувачені вимагали зачитати повний текст. У справі серед підозрюваних – Ляхвацький, якого утримують під вартою. Ще троє – Хоменко, Причепойда, Богач – знаходяться під домашнім арештом. Ще двоє людей у справі проходять як свідки. Сьогодні буде заявлено клопотання про обрання запобіжного заходу відносно тих осіб, які не знаходяться під вартою. Ми його заявили на минулому судовому засіданні. Суд надав час ознайомитися обвинуваченим та їх захисникам з цими клопотаннями. Ми, звичайно, будемо наполягати на зміні запобіжного заходу. Принаймні, ми вважаємо, що є ризики їх переховування, цих людей, від суду у подальшому. Тривало засідання більше 4 годин. Наступне призначили на 9 березня. Було визначено перелік свідків, яких допитуватимуть далі. Це таксист, якому Цукерман побив автомобіль та забрав 500 гривень. Троє правоохоронців, які були присутні під час вбивства, та батько вбитого. Моя дитина вдома сидить, папу жде. Вчора питає мене за папу. Каже, ти скучилася? Бо я скучив за ним уже. Щоб всіх позакривали, щоб всі, ніхто на свободі не був. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. А у Заводському районі на Гарячому затримано крадія автомобільних акумуляторів. Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження. Зловмисника затримано. Запобіжний захід обирається. До Заводського відділу поліції в Миколаївській області надійшло повідомлення про затримання чоловіка, який, проникнувши на територію підприємства, розташованого на вулиці Малий Морський, скоїв крадіжку акумуляторних батарей з вантажного автомобіля «Авіа». З'ясувалося, що правопорушник, 36-річний миколаївець, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжок. Стояла машина на території, був відкритий акумуляторний ящик. Я його зняв, відкрутив дві клеми, зняв два акумулятора. Акумулятори хотів продати на нужди. Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження за двома статтями – замах на злочин та крадіжка, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Досудове слідство триває. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області провели рейд заледенілими річками Інгул та Південний Буг в районі міського пляжу Стрілка та мікрорайону Варварівка. Фахівці ДСНС спілкувалися із рибалками, а також усіма, хто вийшов на кригу, про небезпеки заледенілих водних об'єктів. Надали рекомендації щодо порядку дій у разі виникнення загрози або при проломі льоду. Наголосили на ризику переохолодження та обмороження. Розповіли про те, як цього не допустити. У курсі торнадо. Було навчено рибалок, які знаходяться на льоду. Їм було роздано наглядну агітацію у вигляді листівок з роз'ясненням правил безпечної зимової риболовлі.
Також рятувальники познайомились з спеціальною технікою, яку мають на озброєнні. Зазначили основні складнощі, що можуть виникати в процесі порятунку людини на воді взимку. Продемонстрували роботу катеру на повітряній потужці «Торнадо Хаверкрофт». Цього ж дня подібні заходи пройшли в усіх районах області. Загалом було охоплено близько 40 осіб, які отримали багато корисної інформації. А на згадку про зустріч співробітники служби порятунку подарували відвідувачам зимових річок інформаційні листівки, буклети. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Будь обережним, малюк. Рятувальники завітали в гості до вихованців дошкільного навчального закладу «Берізка», де познайомили дітей з правилами безпечної поведінки. Рятувальники розповіли малюкам про безпеку в побуті, як користуватись газовими та електроприладами тощо. Не забули й про сезонні зимові небезпеки, серед яких бурульки, ожеледиця, хуртовини, ризик переохолодження та обмороження, та як цього уникнути. А щоб діти краще запам'ятали всі рекомендації та правила, рятувальники запропонували їм пограти у рухомі ігри, повідгадувати загадки та запитання вікторини. Так діти вчилися ходити по слизькій дорозі, одягати теплі речі, йдучи на двір, допомагати матусі по господарству. Тощо. На згадку рятувальники подарували дітлахам невеличкі подарунки та сувеніри від служби порятунку та побажали, щоб в їхнє життя ніколи не входила біда. Зробити правильний вибір майбутньої професії – запорука успіху у подальшому житті. Для цьогорічних випускників та батьків Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського сьогодні провів День відкритих дверей. Незважаючи на те, що сьогодні вихідний день, субота, в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського багатолюдно. Ми дякуємо дітям, дякуємо батькам, які, знаєте, не злякались непогоди, а сьогодні прийшли до нашого університету і майже повний зал. Я думаю, що сьогодні буде такий конструктивний день, і люди знають багато цікавого про наш університет. Ми до цього готувалися. Викладачі на кожному факультеті зроблять відповідні презентації. На зустріч запросили 11-класників. Саме вони в цьому році закінчують школу і вже зараз визначаються з майбутньою професією та шукають потрібний вищий навчальний заклад. Про цей захід дізнались з мережі інтернет, тому і приїхали на День відкритих дверей. Я хочу обрати цей університет, тому що це найкращий університет, він дуже відомий. Він кращий, це все. Так, я хочу йти на факультет дошкільної початкової освіти. Я дуже люблю дітей і хочу їх навчити жити в цьому світі. Вступаючи до Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, для абітурієнтів відкриваються великі можливості. Адже на базі вишу діють один інститут, 8 факультетів та коледж. Усього 34 кафедри. Ми навіть думаємо про десь якісь укрупнення спеціальності, тому що треба давати такі знання більш широкого плану. Тому ми сохранили всі факультети, ми сохранили всі кафедри, і ми в нормальному стані, дуже гарному стані зустрічаємо своїх абітурієнтів. Зараз в університеті навчається понад 10 тисяч студентів. І у вересні багаточисельна студентська родина вже поповниться новими абітурієнтами. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Чим і навіщо під таким лозунгом відбувся тренінг для молоді в бібліотеці імені Марка Кропивницького? Про що говорили – далі у сюжеті. Відвідуючих на цей тренінг зібралось багато. Адже бути суспільно активним зараз і в тренді, і допомагає просуванню власних проєктів. Головна ціль мероприятия – это показать молодым студентам, молодежи Николаевской, о том, что в нашем городе есть достаточное количество общественных организаций, которые действуют, которые занимаются общественной деятельностью, и просто показать ребятам, что нужно не сидеть дома, не только заниматься образованием, но и выходить на улицу, заниматься самообразованием, ну и реализовывать активности в городе Николаеве. Також відбулась зустріч з представниками громадських молодіжних організацій. Сегодня наша организация СД-платформа, потом молодежная коллегия, организация АП, Чисто Місто, студенческий мер к нам придет сегодня, потом молодь за збереження світу, ну так далі, в принципі. Такий тренінг відбувся в нашому місті не вперше. Організатори зазначають, що бачать в цьому необхідність.
Вообще, мне кажется, что наша молодежь любит СД-платформу. Мы всегда получаем очень много регистраций. Они приходят, получают огромное удовольствие от тренинга, от общения, от информации, которую они получили. Мы надеемся, что это все не зря. Як розповідають студенти, учасники зустрічі, такі заходи сприяють організованості та допомагають віднайти себе. В першу чергу це комунікація з іншими людьми, нове знайомство, нове спілкування, може бути якісь нові полезні зв'язки в якійсь степені, тому це дуже активно. І для студентів це саме та ізюмінка, яку можна совміщати з учобою і з якоюсь своєю навіть личною життю, або з якимись своїми інтересами. Проте думки не завжди сходяться. В принципі, ти просвіщаєшся в політичному плані, просвіщаєшся в культурному і гуманітарному плані. Тобто, так, особливих практичних навиків воно може не давати, але в плані знань вона неплоха опора. Організатори радили учасникам свої задуми втілювати в життя, долаючи будь-які перешкоди. Хотя бы донести то, что нужно заниматься общественной деятельностью, прежде всего самореализовываться, саморазвиваться, потому что это очень важно сегодня, так как студенты сейчас в большинстве своем они только учатся и сидят дома. Но мы не должны забывать, что сейчас в нашей стране все зависит от тебя, и ты должен саморазвиваться, заниматься активностью, и благодаря твоей деятельности наш город становится лучше. Євгенія Голубова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв у різні пори року в одному приміщенні. Жителі міста мають змогу побачити у виставковому залі міського палацу культури і мистецтв. Там відкрилась персональна виставка Леоніда Ященка. Це 11-та персональна виставка художника. Представлені роботи періоду 2013-2017 року. Експонуються понад 60 картин, виконані олією, акрилом та суміщеними техніками. В наше тяжелое сейчас время, мне все-таки хочется пронести для людей частичку какого-то тепла, хорошего настроения, тем более после такой тяжелой зимы. Если это кому-то подымет настроение, то, конечно, я буду очень рад, что моя работа была не впустую и не зря. Оскільки митець має інженерну освіту, то переважна більшість картин – архітектурні споруди Миколаєва. Проте є портрети та натюрморти. Художник проявив себе як оригінальний, цікавий чоловік. Огромне трудолюбие, необычный подход. Я считаю, что здесь есть очень хорошие находки в технике письма. У своїх роботах художник намагається поєднати абстракцію та реальність. Саме тому його роботи здаються такими незвичними. Я із задоволенням ходжу в цю залу, дивлюсь картини. Сьогодні я здивувалась, дійсно, щось особливе для нашого Миколаєва сталося, бо ми насправді бачимо особливі роботи, ми бачимо особистість. Митець розповів, що зараз працює над створенням ще більш незвичайних технік. Для всіх поціновувачів мистецтва виставка експонуватиметься у міському палаці культури і мистецтв до 24 лютого. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відкрилася щорічна виставка фіалок. Її присвятили Дню закоханих. Квітами милувалась і наша знімальна група. Хтось колекціонує марки, хтось монети, а хтось – різні сорти фіалок. Миколаївський клуб «Южна фіалка» вкотре організував виставку у Самбарської фіалки в галереї Неспаській. На вулиці мороз, зима, сніг. Ми приглашаємо всіх гостей на наш праздник фіалок. Полюбуватися, щось приобрести, отримати удовольствие. Насладитися приємними цвітами і розділити нашу радість. Людмила Михайлова – одна з членів клубу «Южна фіалка». В її колекції більше 200 сортів. Бере участь у виставках майже 6 років поспіль. Та і цього разу не пропустила можливість презентувати своїх красунь. В моїй колекції присутствують сорта зарубіжних селекціонерів. І також присутствують сорта російських селекціонерів і українських. Зараз у нас на Україні теж дуже розвито розмноження фіалок селекціонерами. Вони виводять теж нові сорта і дуже багато їх сорта хороші. Окрім фіалок на виставці були присутні і кактуси. Кактусів в природі більше 10 тисяч видів. Їх більше 10 тисяч. Ну,
у меня, может быть, 1000 видов есть. Мне нравится все. Это абсолютно завершенное создание природы, в которых нечего добавить и нечего убрать. То есть вот так, как природа создала, это выглядит очень идеально. Я бы сказал, что это растение из космоса. А відвідувачів виставки та тих, хто хоче собі придбати хатню красуню, більш ніж достатньо. Ой, спочатку підготувалися, потім в інтернеті посмотрели, купили много-много. Тому що коли починаєш з ними займатися, вони такі всі красиві, але вже вибираєш те, що там подобається тобі. Ну, сорта дуже красиві, навіть не знаю. У кожного, правда, свій вкус. Окрім різнобарвної виставки фіалок та кактусів, Миколаївський клуб «Южна фіалка» організував збір коштів на лікування дитини. Мальчика Николаївського Степу Фісенка. Дитинок народився в благополучній сім'ї, второй довгожданий дитинок. Но так случилось, що у мальчика глухота. Дитинок нуждається срочно в операції на імплант. Нужна велика сума, сім'я, к сожалению, не может сама оплатить лечение. Мы присоединились и вот хотим помочь малышу стать полноценным человеком нашего мира. Выставка фіалок триватиме до 14 лютого включно. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини суботи, 11 лютого. Я бажаю вам гарного здоров'я і всього найкращого. До побачення.